Як на Росії жити недобре? Навіщо росіяни жахають своїх закордонних родичів? Америка уйде під воду. Із сокирою проти автомата. Найбезглуздіший спосіб розібрати Калашникова і що з того вийшло? Це так? Так знімається? А Волга вже не та. На болотах представили оновлену автівку радянської еліти. Руль поки китайський. Хочеться, щоб руль був російський. Такий воскрес? Страшний сон Путіна матеріалізувався? Де боєприпаси? Про ці та інші новини з Багнюк дивіться далі. Координати вірні. Росіяни продовжують губити свої бомби над своїми ж населеними пунктами. Лише за останні 3 місяці недруга армія світу втратила понад 500 своїх боєприпасів. Найбільше не щастить російському Білгороду, і ці гучні історії держава-агресорка приховувати вже не може. Так, 12 травня росіяни, ймовірно, і вгатили по багатоповерховому будинку у цьому ж місті, створивши в житловій будівлі велетенську діру. А ось це селище на Білгородщині, Козинку, російські солдати взагалі стерли з лиця землі. І це зайве свідчення того, як російська недруга армія буцімто влучно використовує свої снаряди. А може вони й призначені проти свого ж населення? Родними, розумію, як вам нелегко. Но сейчас нужно еще потерпеть. Із сокирою на розбір автомата. Виявляється, рівень військової підготовки російських солдатів настільки низький, що багато хто з них навіть не вміє розбирати автомати. А що вже казати, як із них стріляти? На цих кадрах російський окупант намагається поладнати зі своїм калашем. Це так? Так знімається? Так знімається? Може, заплющило тут що-то. Сильніше, Проте ані сила, ані сокира йому у цьому не допомогли. Бо ж розуму до них не додавалось. Що, ніхуя? Уявляєте, що такий вундеркінд чинитиме на фронті? Це просто лишній раз підчеркує, що вони не самостійні люди. Це понятно для всіх, для всього світу, це очевидно. А Волга вже не та. На болотах представили оновлену автівку радянської еліти. Тепер вона повністю зібрана з китайських комплектуючих. І прем'єру Мішустіну це, ну, прям дуже не сподобалось. Наче він про то не знав. Друзі, я все розумію, однак. У вас де зараз зроблений руль? Конкретно китайський? Хто? Руль. Руль, да, но на самом деле это же только начало. Ви слышите ответ? Да, руль пока китайский. Хочеться, щоб руль був російським. Російським, зважаючи на санкції і тиск Заходу, він може стати не скоро. Тому годі мріяти, та й все, що російське насправді вкрадене західне. Примарився зрадник. Пропагандист програми «Соловйов Лайф» Сергій Мардан назвав українського боксера Олександра Усика зрадником Росії. Серйозно? Мовляв, Усик нібито дихав російським повітрям, і росіяни взагалі-то вболівали за нього під час різних боїв. А чому ми за нього боліли, ну, 4-5-6 років назад? Ну як, во-первых, він уроженець Сімферополя. Він русский чоловік. Несмотря на українську фамілію, він предав русский народ. От що дивно, а для чого, власне, ви здалися нашому чемпіону? Гадаємо, Олександру Усику взагалі-то байдуже на окупантську підтримку. Він точно без цього досягнув гарних результатів у спорті, тому точно не засмутився, дізнавшись про те, що на Росії він, виявляється, зрадник. Страшний сон Путіна таки ожив? Жека, це справді ти? На цьому відео, зробленому в Африці, помітили людину, схожу на колишнього ватажка вагнерівців Євгена Пригожина. Цікаво, що ці кадри оприлюднили самі ж вагнерівці. Тож, заливай його могилу бетоном чи не заливай, а він все одно може воскреснути. І з нетерпінням чекаємо на продовження і новий похід на Москву. Щонедень, то нова посада.
18-річний син голови Чечні Ахмад Кадиров отримав ще одне крісло. За 3 дні після призначення його міністром фізкультури і спорту він ще й обійняв посаду президента одноіменного футбольного клубу. До стрімкого кар'єрного зростання Кадиров-молодший був і міністром молоді, і першим заступником міністра з фізкультури та спорту. Ну не дитина, а вундеркінд просто. Хоча весь секрет не в розумі, а в батькові. Дебіли. Алло, це божевільня? У російському Барнаулі екскурсоводи провели містичний ритуал для відвідувачів. Вони намагалися викликати духів Сталіна та Жириновського. Навіщо? Ну, щоб запитати, як у них справи. Але ті на контакт не вийшли. Чого не смієтеся? Не смішно? Не поняли, да? Це Росія! Щоб дух Кобзона покликали і побачення йому призначили, та й квитки на його потойбічний концерт забронювали. Наступного разу спробуйте викликати адекватність, розум і здоровий глузд. Іспит для туалету. В одній із сільських гімназій Татарстану перед іспитами зрізали верхню половину дверей у тамтешніх вбиральнях. Це зробили навмисно, аби учні не могли списувати. Досить дивна логіка, хоча у більшості росіян вона і справді відсутня. Жахалки для родичів. Росіянка зателефонувала своїй дочці у Сполучені Штати та розповіла, як їй шикарно жити на Росії і як все начебто погано у США. Марі, Америка йде під воду, розумієш? Ми залишимося, ви ні. Там потрібно уїжджати. Уїжджай. Жінка стверджувала, російський народ нібито вільний та багатий, і йому все дозволяється, а загниваюча Америка, виявляється, начебто скоро буде жити у злиднях. Щоправда, не пояснила чому. Возвращайся, хватит уже дурістю страдати. Я ростила тебе, щоб ти уїхала. Внуки, вот это все пропаганда, вот это. Они же станут собаками и будут есть из миски. Марина! Чи щоб вони Маугли стали, да? Хоча сама жіночка між тим комфортами похвалитися не може. Часом живе без води і виживає лише за рахунок городу. У мене воду, звісно, відключили. Зараз я піду кипятити воду. Подумай над тим, щоб повернутися. Ти мене слышиш? Що тут сказати? Ну, як люблять говорити самі ж росіяни, та хоч каміння із неба, але ми на родині. І та, що прямує до пекла. У Підмосков'ї загорілася приміська електричка. Пожежники не дуже й то поспішали на виклик. Де та вона полихає? Вони, походу, тушити тієї особи не стремляться? А тому машиністам самим довелося гасити полум'я. Прямо таки справжній поїзд у пекло. Прохання до росіян-пасажирів зайняти свої місця. На цьому все. Підписуйтеся на наш канал, ставте вподобайки та пишіть коментарі, адже це дуже важливо для нашої роботи. А з нас нова підбірка новин із Багнюк. Па-па!